Підготовка до гасіння пожеж, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій та інші небезпечні події в екстремальних умовах. На Прикарпатті відбувся навчально-методичний збір з організації роботи газодимозахисної служби в підрозділах ДСНС. Рятувальники з різних міст України відпрацьовували навики своєї роботи у теплодимокамері та вогневому комплексі. Прийняли дуже потужний досвід, адже в Україні таких комплексів насправді є дуже мало. Наприклад, моя рідна Волинська область має схожу димокамеру, ну, вона дещо відрізняється в конструктивному плані. От. Ну, тут хоча б я якось, скажімо так, мав досвід вже приблизний хоча б для проходження саме димокамери в замкнутому приміщенні. А от вогневий комплекс – це досить складна річ і досить дорога, яку, на жаль, на сьогоднішній день не всі гарнізони можуть собі дозволити. Така підготовка, зазначає чоловік, є дуже важливою і навіть необхідною. Це, в першу чергу, психологічний фактор такої підготовки, дуже важливий психологічний фактор. Не всі, повірте мені, не всі люди справляються психологічно з тою, ну, замкнутим середовищем, грубо кажучи. Тому що зайти в апараті навіть на тренінгу, коли ти чуєш звуки, крики, падіння будівельних конструкцій, вибухи, і тобі ще треба виконати задачу, пролізши лабіринт, пролізши клітку вузьку в апараті, який важить до 15 кілограм, плюс на тобі оперативний одяг, каска. Тяжко і фізично. Вогневий комплекс дозволяє ще й відчути температуру. Тільки так, каже старший помічник начальника зміни головного управління ДСНС в Дніпропетровській області Андрій Світенко, рятувальники можуть підвищити свій професійний рівень та психологічну стійкість. Дані тренажери потрібні для того, щоб особовий склад відчував наближені умови до бойової роботи, до оперативної, щоб при порятунку людей, при порятунку матеріальних цінностей не було паніки, щоб людина відчувала те, що вона робить, і завдавала найменшої шкоди для інших. До слова, під час теоретичної частини учасники збору проаналізували стан газодимозахисної служби в підрозділах, обговорили основні вимоги щодо її організації і підготовки газодимозахисників. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «Раї».